17 на годиннику, ефір телеканалу «Миколаїв» продовжують новини. Отже, найсвіжіша та найоперативніша інформація на цей час. Добрий вечір. На Шаркаланівському полігоні сьогодні вночі горів військовий намет. Повідомляється про одного загиблого, хлопцю 21 рік та сімох постраждалих. Усі вони із 92-ї окремої механізованої бригади, яка нині на навчаннях перебуває під Миколаєвом. Серед ймовірних причин загоряння – порушення правил пожежної безпеки самими військовими. Нині цей інцидент розслідує військова прокуратура. Це відеокадри з полігону, зняті волонтерами. Ще вчора на цьому місці стояв намет, сьогодні – згарище. Спалахнуло близько четвертої. У момент пожежі зсередині перебували 15 військових. Спочатку самотужки гасили пожежу, згодом приїхали рятувальники. Як наслідок, один боєць загинув, ще сім зазнали опіків кінцівок та тулуба. Одного транспортували до Одеси, інші перебувають у Миколаївському військовому госпіталі. Один офіцер, молодший сержант і 5 солдатів. Доставлені з опіками тіла. Загальний стан військовослужбовців задовільний. Надається кваліфікована медична допомога. Нині військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею 412 частиною 2 Кримінального кодексу України. Це необережне знищення або пошкодження військового майна, що заподіяло шкоду у великих розмірах. Наразі тривають слідчі дії, зокрема за участю та під процесуальним керівництвом військової прокуратури Миколаївського гарнізону та орган досудового розслідування Миколаївський відділ поліції. Проводяться першочергові слідчі дії, допитуються свідки, допитуються потерпілі та планується призначення низку експертиз для встановлення причини виникнення пожежі. За попередньою версією слідства, пожежа могла виникнути внаслідок необережного поводження з паливно-мастильними матеріалами. Нині залишки печі та намету, де сталося загоряння, вилучені та проводиться експертиза. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Також військова прокуратура Миколаївського гарнізону порушила кримінальну справу через неналежні умови для військових на полігоні Широкилан, а саме йдеться про підтоплення наметів. Відео та фотографії виклали у соцмережі військовослужбовці та волонтери 2 дні тому, 11 березня. Нині проводиться досудове розслідування. І до подій на сході країни минулої доби російські окупаційні війська неодноразово порушували умови безстрокового припинення вогню, при цьому здійснивши 5 обстрілів по позиціях українських захисників. Як наслідок, 2 військовослужбовців поранено. На Луганському напрямку противник з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вів вогонь по наших позиціях в районі населених пунктів Новгородське і Луганське. На Донеччині, грубо порушуючи мінські домовленості, окупанти застосували по силам антитерористичної операції 120 та 82-мм міномети поблизу Павлополя, озброєння БМП-2 і 82-мм міномети біля Водяного, міномети та стрілецьку зброю по захисниках Авдіївки. Розпочався відбір кандидатів на участь в змаганнях «Ігри нескорених». Цього року подали заявки 355 ветеранів та колишніх військовослужбовців. З них тільки 15 візьмуть участь у міжнародному фіналі у Сіднеї. Перші ж спортивні тестування стартували у Львові. Свої сили в спортивній боротьбі випробовували військовослужбовці та ветерани, які зазнали травм або поранень під час виконання службового обов'язку. В даний момент це якийсь безпрецедентний просто випадок взаємодії між державними органами для досягнення спільної мети. Результатом ігор нескорених буде не тільки участь національної збірної в Сіднеї в Австралії у жовтні цього року, а створення програми спортивної реабілітації для поранених військовослужбовців та ветеранів. І це буде найголовніше. Увійдуть до української збірної та візьмуть участь у міжнародному фіналі у Сіднеї 15 учасників. Всього ж кандидатів цього року 355. Змагатимуться вони у декількох видах спорту. Ми обладнали місця для проведення саме стрільба з лука, велоспорт на тренажерах, грибні тренажери. Так само велотрек буде проходити 4 види змагань з легкої атлетики і стрибки в довжину, штовхання ядра, біг 400 метрів і 60 метрів. Ми можемо це все проводити в одній базі. Окремо в нас є вкритий 25-метровий басейн, де будуть проходити і плавати будуть на дистанції 25 і 50 метрів.
Богдан – один серед тих, хто випробовує свої сили у легкій атлетиці. В 2015 році юнак воював в складі 93-ї окремої механізованої бригади. В ті дні його підрозділ їв запеклі бої в селищі Піски під Донецьким аеропортом. Виконуючи складне бойове завдання, Богдан отримав поранення. Проводили розвідку біля селища Піски. І так сталося, що мій побратим, який йшов спереду, зацепив розтяжку. Відповідно, відбувся вибух. На жаль, він загинув. Я був позаду нього, і відповідно частина осколків і вибухової хвилі там потрапила в мене. Після довгої реабілітації і лікування я вже фактично став на ноги і зараз буду випробовувати свої можливості, на що я вже здатний зараз. Спорт став для хлопця можливістю розвиватися та продовжувати боротьбу. Треба подивитися, як то кажуть, своїм страхам в очі. Сказати ти, що ти можеш, ти все пережив і що тобі треба тільки йти вперед. Треба просто боротися кожен день. Організатори відмічають, що цього року в «Інвікту» зберуть участь багато жінок. Серед них Майя, відома своїм побратимам як безстрашний боєць. Випробувати себе дівчина вирішила одразу в двох дисциплінах – бігу та стрільбі з лука. Я дуже хвилювалася, я перша стріляла з лука, у мене аж руки трусилися, я не знаю, чого на це набагато страшніше, ніж будь-що. Я просто такий отримала адреналін, що мені було набагато легше бігти. Дехто з учасників відбору до змагань готувався самостійно, з кимось працював досвідчений тренер. А Руслану, який був поранений під Іловайськом, до велозмагань допомагав готуватися його чотирилапий терапевт. Золотистий ретрівер Урса. Це собака-терапевт. За 3 роки отримали там посттравматичний синдром десь у воєнний. Я почав там останні дні переживав, я ніколи там спортом таким не займався, і для мене це було перший раз в житті взагалі. Я немножко хвилювався, як і всі, знаєте, люди. Вона мене успокоїла, не давала мені погрузитися, заставляла собою гратися. Вже вдруге ці змагання відбуваються на навчально-спортивній базі літніх видів спорту Міністерства оборони. Військові доклали усіх зусиль, аби кожному учаснику, зважаючи на його потреби, було зручно і комфортно демонструвати високі спортивні результати. Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Ірина Монастирська, Військове телебачення. Мій тато – герой, захистимо Україну разом. З такою назвою на Миколаївщині стартує конкурс фотографій серед дітей, чиї батьки брали участь в АТО. Про умови конкурсу далі у відеоматеріалі. Такий конкурс відбувається вперше. Взяти участь має можливість кожна дитина віком від 2 до 18 років включно. Кожен представник, учасник може подати до участі в конкурсу по однієї роботи. Роботу можна подати як в чорно-білому, фотографію можна подати як кольорову, так і чорно-білу в форматі 20x30, а на 4. Учасники поділяються на 4 категорії – дошкільна, молодша, середня та старша група. У кожній 3 призових місця. Ми будемо проводити протягом 2 тижнів виставку на базі наших партнерів бібліотеки Кропивницького. І під час цієї виставки можна проводити голосування, будуть виселені всі роботи по кожній номінації. Оцінюватимуть роботи члени спеціально створеної комісії. Її додаткова номінація – приз глядацьких симпатій. Мета конкурсу – патріотичне виховання молоді. Також організатори сподіваються у такий спосіб згуртувати батьків та дітей. Привлечь как можно больше участников АТО к этому конкурсу, первое. И второе, показать, конечно, детям о том, что их родители, то есть их папы, большей частью, да, это люди, не побоюсь слова, героического настоящего, да, потому что рисковали жизнью. Переможці отримують грамоти та цінні призи. Поки про обмеження кількості учасників не йдеться. Загалом на Миколаївщині зареєстровано понад 13 тисяч воїнів АТО. І якщо всі їх діти братимуть участь у конкурсі, роботи у журі буде чимало. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це були всі новини. Більше новин дивіться о 19:00, тоді побачимось.